За спеціальністю я фінансист, і фінанси, бізнес, економіка – це те, що я завжди любила. Да? І мої перші, скажімо, соціальні ініціативи розпочалися в університетські роки. З третього курсу ми почали запускати, скажімо так, свого роду ініціативи, да, з інноваційного підприємництва. І перші проекти, які ми робили, це був запуск якихось стартап-проєктів, да, і запуск конкурсу стартап-проєктів «Business Opportunities». В ті роки це було щось нове для Миколаєва. Раніше, скажімо, аналогічного в цьому напрямку не робили, не проводили, і ми були, скажімо так, першими, хто запускав це все. Дуже радий, що зараз і в Миколаєві, і в Україні загалом даний напрям, ця сфера, скажімо так, бізнес-екосистема, да, і сфера інноваційного підприємництва, вона дуже динамічно розвивається. Я взагалі люблю це словосполучення «ген змін». І я переконана, що кожна молода людина, незалежно від того, чим вона займається, вона повинна творити зміни, починати з себе, свого оточення і, скажімо, від своєї зони впливу. Сказати найбільше, це дуже відносно, але точно є дуже багато невдач, дуже багато очікувань, да, які не справджуються, дуже багато неприємних ситуацій, і навіть часом виникають конфлікти. Моя найбільша перемога 2020 року, я думаю, це премія Кабінету міністрів України. Скажу чесно, для мене це було дуже важливо, тому що це свого роду визнання того, що твоя активність, вона оцінена по достоїнству. Сподіваюся, що моя найбільша перемога, вона все-таки попереду. Найбільше мотивують результати, розуміння того, що твоя робота не є марною, про те, що ти робиш важливу справу і про те, що ти робиш, скажімо, важливий внесок в розвиток свого регіону і взагалі України.